Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Функція банківської системи – перш за все забезпечувати доступні кредити для національної промисловості. Тоді українські виробники зможуть конкурувати з іноземними компаніями, зможуть вигравати тендери за кордонами в Україні, будуть наймати, а не звільняти людей. Тоді будуть підвищуватися заробітні платня. Що сьогодні відбувається в Україні? Одні з найдорожчих кредитів в світі. Сьогодні нам кажуть, що Національний банк має боротися з інфляцією. Ми вже бачимо цю боротьбу не один рік. Задушили українську економіку, українську промисловість, витиснули мільйони українців за кордон. В Польщі встановили мінімальну заробітну платню, еквівалент 16 тисяч гривень. А нам, коли ми з Олегом Ляшком із Радикальною партією вимагаємо 5 тисяч гривень в Україні, нам кажуть, ви популісти, це неможливо. Це можливо і це потрібно робити. Більш того, треба негайно запускати експортно-кредитне агентство, яке забезпечить дешеві кредити для українського високотехнологічного виробника. Щоб українські вагони, трактори, автівки, українські вертольоти і літаки продавалися за кордоном, а не навпаки. Купують французькі вертольоти, купують вагони в Польщі, купують американські сівалки і трактори з Білорусі. Та це неприпустимо, так ніколи не побудуєш успішну економіку. Тому дешевші кредити для виробників, приймати негайно, купуй українське, плати українцям, для того, щоб вигризти внутрішній ринок для української промисловості. Бо це робочі місця українців. Що сьогодні є важливіше за робочі місця? І тому діяльність Верховної Ради і діяльність уряду Національного банку має бути спрямована на одне – роботу і гідну заробітну платню українцям. Це принципова позиція Радикальної партії. Дякую. Отже, ми завершили обговорення, і ми переходимо